стаття 375 Кримінального кодексу України визнана неконституційною. Йдеться про кримінальну відповідальність для суддів за завідомо неправосудні рішення. Конституційний суд України скасував відповідальність суддів за завідомо неправосудні рішення. Зазначу, що за цією статтею раніше оголошували про підозру, зокрема, й так званим суддям Майдану. Вони, до слова, продовжують оскаржувати такі вироки у судах. То, що понесуть служителі Феміди покарання за минулі справи та що очікує українські суди у майбутньому, ми намагалися з'ясувати з експертами. Заяву ж до Конституційного суду щодо неправомірності 375 статті подали 55 народних депутатів наприкінці 2019 року. На думку народних депутатів України, стаття 375 є оцінною і її зміст законодавчо не визначений, а також порушує вимоги низки статей Конституції України. Втім, ця стаття не зникне повністю. За 6 місяців Верховна Рада має ухвалити до неї правки, які будуть відповідати Конституції України. А от що буде з раніше відкритими провадженнями за статтею про неправосудні рішення, невідомо. 6-й рік триває розгляд справи екс-судді Печерського районного суду Оксани Царевич. Її підозрюють саме за тепер неконституційною 375 статтею, а саме у винесенні неправосудного рішення щодо учасників автопробігу до Межигір'я, активістів Євромайдану. У 2014 році суддя позбавила прав на кермування авто 4 автомайданівців. Що цікаво, протягом 6 років засідання її справи постійно відкладали і переносили за різних причин. А от після визнання неконституційності 375 статті крига різко зрушила. Розгляди призначають одне за одним. До того ж, якщо раніше Царевич просто не визнавала свою провину, то тепер взагалі вважає себе жертвою. Адже через відкрите кримінальне провадження її звільнили з роботи. Тому що ці мої трудові правоосновки, я не можу нормально про це влаштовуватися, зараз звільнили в зв'язку з тим, що кримінальне провадження тому не треба, та багато іншого. Адвокати постраждалих автомайданівців діляться думками з приводу такої позиції обвинуваченої, а також роблять невтішні прогнози. Саме через рішення Конституційного суду. Враховуючи, що стаття 375 визнана неконституційною, усі відкриті за нею справи або закриють, або ж взагалі підозрюваних суддів виправдають. А разом з цим останні зможуть розраховувати на так звані бонуси. В судах є доволі велика кількість вже справ по суддях. Наприклад, навіть по суддях Майдану, це от Царевич, потім Кицюк, потім Скарлат, потім Бець і тому подібне. Тобто їх там близько 20 вже в судах. Так? Окрім того, зовсім нещодавно там оголосили підозру судді, яка там незаконно арештувала людину, яка знімала просто в судовому засіданні. Так? Тобто для чого це робиться? Для того, щоб за ті 6 місяців тих судей виправдали або кримінальні провадження закрили. Для чого це? Тому що якщо суддю Царевича виправдають, то за ті 6 років, які вона так би перебувала під слідством, їй заплатять велику компенсацію. Суддя, очевидно, отримає мільйонні суми компенсації. Також, на думку експертів, окрім безкарності за минуле, скасування відповідальності для суддів несе в собі неабияку загрозу у майбутньому. Скасовувати, визнавати неконституційною цю статтю прямо зараз, в цей час, це просто дуже шкідливо, тому що не залишається жодного і простороги, не залишається жодного стримуючого фактора для суддів, які ухвалюють неправосудні рішення. 375 стаття була чи не єдиним запобіжником проти того, щоб судді ухвалювали аж геть свавільні рішення. Тепер же, фактично, якщо суддя захоче ухвалити будь-яке свавільне рішення, він або вона може це зробити і нічого йому або їй не буде. Інші ж фахівці вказують і на інший бік медалі. Нагадують, що притягненням до відповідальності за 375 статтею суддям часто погрожували ті, хто хотів і міг вплинути на їхнє рішення. І удосконалити її дійсно необхідно. Адже це створить умови для справжньої незалежності суддів. І вони нарешті зможуть виносити справедливі вироки та нічого не боятися. Цю статтю використовували органи прокуратури для тиску на суддів. Тобто не подобається прокурорам, як конкретний суддя, які рішення він приймає, його позиція, можуть на нього натиснути, відкрити кримінальне провадження. Водночас ніхто ж не скасовував дисциплінарну відповідальність суддів за неправосудні рішення. Тобто суддя може бути позбавлений цього статусу, і він більше не буде в професії. Тобто це питання для самоочищення судової влади. У
підсумку варто підкреслити, що усього 14% населення країни довіряє судовій системі. Інші ж не вірять у неупередженість та доброчесність більшості суддів. Тож скасування кримінальної відповідальності за прийняті ними рішення, нехай нібито й тимчасове, може змусити українців ще більше впевнитися у круговій поруці в українському судочинстві та викликати ще більшу недовіру до рішень служителів Феміди. ЧП-інфо. Бачити, щоб жити.